Позиватись позиваються, а до зали суду не з'являються. Волинські судді, які хочуть через суд отримати суддівську винагороду, вкотре проігнорували засідання, на яких вони є позивачами. Йдеться про суддю Шацького районного суду Наталію Живнірову та суддю Луцького міськрайонного суду Андрія Сівчука. Напередодні у Волинському окружному адміністративному суді розглядали їх позови. Відтак, до зали суду з'явилися лише відповідачі. Отож, слухали справу без суддів-позивачів. В результаті строки підготовчого засідання продовжили ще на місяць. На наступних засіданнях відповідачі, себто Державна казначейська служба та Державна судова адміністрація, повинні повідомити у суді свої пояснення. Нагадаємо, суддя Шацького районного суду Наталію Живнірову просить виплатити їй 126 тисяч гривень. Мовляв, таку суму їй не дорахували за 5 місяців роботи – з квітня по серпень 2020-го. Ще один суддя, щоправда, Луцького міськрайонного суду Андрій Сівчук, хоче відсудити суму значно більшу. Начебто за ті ж 5 місяців йому не дорахували понад 220 тисяч гривень. До слова, подала до суду ще одна суддя Шацького районного суду Наталія Сушик. Щоправда, скільки їй не доплатили, наразі невідомо. На судові засідання вона також не з'являлась.